Справжній скандал у Мукачівській школі мистецтв. Напередодні відбувся конкурс на посаду керівника закладу. Його результати принаймні здивували колектив, так кажуть викладачі ДШМ номер 1 імені Степана Мартона. Трохи перед історії. У конкурсі брали участь двоє керівників – Наталія Гавришко, яка очолювала першу музичну школу, та Маріанна Кишеля. 11 серпня у мережі з'явився допис від школи мистецтв імені Степана Мартона. У дописі йшлося, цитую, «Колектив викладачів Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 1 імені Степана Мартона не розуміє, чому вчора, 11 серпня 2020 року, під час першого засідання конкурсної комісії по добору директора комунального закладу Мукачівська дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона Мукачівської міської ради серед переліку документів Гавришко Наталії Григорівни не було оголошено листа звернення нашого колективу від 25 червня 2020 року до міського голови Балоги Андрія Вікторовича та начальника відділу культури Мукачівської міської ради Калі Ірини Ярославівни з підписами усіх викладачів та техперсоналу. У офіційному листі додавалися підписи викладацького колективу. У міській раді цю ситуацію пояснили тим, що листи Наталії Гавришко випадково загубилися. Вчора, 17 серпня, у сесійній залі Мукачівської міської ради відбулося друге засідання комісії по конкурсному добору на посаду директора комунального закладу Мукачівська дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона Мукачівської міської ради. На керівну посаду директора мистецького закладу, нагадаємо, претендували двоє кандидатів, а саме Гавришко Наталія Григорівна та Кишеля Маріанна Васильівна. Рішенням комісії перемогла Маріанна Кишеля. Колектив першої музичної школи має питання стосовно учасників конкурсної комісії, адже до неї входили керівник відділу культури, секретар, юрист міської ради, керівник Центру національних культур та по двоє представників з музичних шкіл. У школі Степана Мартона неофіційно розповіли нашим журналістам. Розуміють, що йдеться про заздалегідь відоме рішення міської влади, тож про жодну прозорість у конкурсі не йшлося. Нагадаємо, що приміщення музичної школи номер 2 міська влада продала.